Виставки різної тематики, презентації книг, екскурсії та майстер-класи як для дітей, так і дорослих. Та ще багато чого цікавого. Насичену програму підготували у скансені до Міжнародного дня музеїв. Вхід вільний, тож охочих насолодитися здобутками закладу чимало. Малюємо для захисників. Дерева, кущі, природу. Любиш подарунок для солдата, роблю подарунок. Для солдатів роблю подарунок. Ми і Богданчик з Дніпра, ми прийшли з Академії мистецтва, зараз такі для майстер-клас для дітей, для переселенців дітей. І сюди теж так от потрапили. Ми сіли малювати для захисників наших. Це є час відволіктись, щось обміркувати і взагалі, ну, провести такий якийсь родинний затишний день. А на майстер-клас із гончарства навіть черга зібралася. Поїхали. Майстер взяв кусочок глини. Я попросила трошки більше, бо я хочу таку собі зробити клецика. Я хочу таке, щоб можна було зберігати. Ну, прикраси, насправді. Знаєте, щоб вже на день народження сказати, у мене глечик є, але він там трошки пустенький, і треба допомогти. І майстер взяв, поставив мені посередині, допоміг мені зробити, ну, таку фігурку, а потім якось ми пальчиком таку його зробили. Для мене це вперше і цікаво дуже. Насправді це наскільки кайфово, я вам серйозно кажу, це наскільки така терапія взагалі, ну, от на даний момент, то, що у нас твориться в країні, це просто мега крута терапія. Сюди повинні приходити просто матері з дітьми і, ну, от, не просто тільки для дітей. От сама от поляпалась і мені вже легше стало. Такі позитивні емоції, я вам серйозно кажу. Пропоную можливість познайомитись з гончарством і спробувати себе в ролі гончара. Причому все серйозно, ось там вироби, які люди зробили своїми руками. Це корисно, можливість прийти до людей, людям, які, може, їх якось зупиняло, що треба якісь гроші, якийсь час. А тут цікава програма, в кожен музей можна відвідати всі музеї в один день. Я думаю, що це дуже корисно. Сьогодні день музею, тут свято. І ми прийшли, діти хотіли поліпити з глини, подивитися на майстер-клас прийти. Ми прийшли, от зараз будемо вчитися, щось будемо робити з глини. Я буду сіпію йолку. Ми не знаємо, що тут буде відбуватися, зараз подивимось і погуляємо. Тут взагалі цікаво просто погуляти. Подивимось, що буде. Просто небо на території музею діє ярмарок продаж виробів майстрів декоративно-прикладного мистецтва, закарпатського вина та меду. Це лялька-мотанка, десятиручка, оберегова лялька. Вона робиться після покрова, коли закінчуються всі осінні роботи. І дарується молодим жінкам, дівчатам або на весілля, щоб жінка все співала. І любити, і для роботи. Коли я їх роблю, я їх замовлю на любов, на добро, на багатство, і на дітей. Ну, кожні ручки щось означають, оберегова лялька. Я працюю в трьох техніках, стараюся поєднувати в'язання, вишивку та макраме. Макраме взагалі мене з дитинства, це залито з молоком матері, як вишивка, так макраме. Я працювала все життя дизайнером, а як пішла на пенсію 14 років, то вже відриваюся у рукоділлі. Стараюся в Закарпатті. У мене навіть я пішла на курси косиця 3, косиця 4, вишивку, щоб освоїти закарпатські орнаменти, закарпатські всі техніки. І тягне мене сугубо до Закарпатського. Ну, це не... Цьогоріч Міжнародний день музеїв особливий, адже проходить під час війни. На щастя, у мирному Закарпатті заклади можуть поділитися своїми здобутками. Долучилися до заходу і творчі переселенці. Цей рік дійсно важкий. Важкий у плані тому, що країна перебуває у стані війни. Але не дивлячись на те, як би важко не було, але культура Закарпаття, в тому числі і музеї, наш музей, не зупиняли свою роботу 24 лютого, коли почалося вторгнення Росії. Навпаки, ми
спільно з іншими закладами культури підтримали ідею проведення в Ужгороді такого масштабного арт-марафону, в який би включалися різні заклади із різними культурно-мистецькими акціями. Виручені кошти від продажу на ярмарку та деяких виставкових експонатів підуть на підтримку військових.